В Ужгородському Христовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі триває реставрація. Собор є однією з найбільш ранніх пам'яток барокового мистецтва в Україні. У храмі є роботи настінного живопису відомих митців, але з плином часу розписи почали нищитися. Побудований у 1646 році цей собор. І це надзвичайно. Є такі розписи, які ще тієї доби. А є, звичайно, як наверху воздвиження Бокшая в 30-х роках. І ми то старалися зберегти і Бокшаївський розпис. З 2015 по 2017 рік тривала реставрація іконостасу та святилища. Карантин та війна значно змістили дати завершення реставраційних робіт, каже настоятель храму. Ми виграли були грант у Європі на 400 тисяч євро. І четвертий рік, як вже йде грант, давно вже закінчився, тому що тут дуже непередбачено, багато робіт було. І як виявилося, на передній стіні оказалося двоє дверей, які були замуровані 100 років тому назад. Тепер відкрилися, хочемо то зобновити, щоб було, як було на самому початку. Роботи проводять у межах грантового проєкту реставрації спільної історичної та культурної спадщини. Повертає собор до первісного вигляду команда із 20 художників-реставраторів. Основні роботи – це консерваційні роботи над збереженими і відкритими такими нововиявленнями. Це певні періоди малярства. Ну і реставраційні процеси тих зон, які вже були відомі і на які складався проект повноцінно реставраційних робіт. Реставрація Ужгородського Христовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору – це найскладніший, але й найцікавіший проект, кажуть художники. Це дуже гарний і цікавий об'єкт, як і для культурної спадщини, так і для реставраторів, які тут працюють. Найважче, мабуть, те, що потрібна дуже велика скрупульозність, уважність до таких проєктів. А ці проєкти є цікаві тим, що навіть якщо ми робимо попередні дослідження, ми не можемо сягнути всю площу. Так? І завжди в процесі робіт у нас виникають якісь нові відкриття, якісь додаткові роботи. І, власне, для нас в певній мірі це створює якісь певні такі якби проблеми, технічні чи фінансові, тому що додаткові роботи завжди потребують додаткових коштів і додаткових досліджень. Саме у цьому соборі реставратори знайшли чимало цікавих та автентичних культурних пам'яток. Цей собор просто дуже багатий на речі, яких ми не очікували. Ми знайшли єзуїтський шар, ми знайшли добре збережений шар видри, ми знайшли орнамент 18 століття, тобто тут дуже багато знахідок, і ми цього не очікували. Ми їх всіх законсервували, провели якісь естетичні роботи, де було потрібно, і вони готові до огляду. Нині роботи знаходяться на завершальних етапах. Я думаю, що ми десь в межах 2-3 місяців маємо завершити цей проект і зробити публічне відкриття, презентацію проекту з тими процесами, з якими ми стикнулися в роботі. Ми їх покажемо вже на презентації для відкритої публіки. Після завершення реставрації художники планують випустити книгу, де опишуть всі тонкощі відновлювальних робіт у соборі.